Знову овації, знову аншлаги, знову вдячні та по-справжньому віддані глядачі. Театр імені Панаса Саксаганського відкриває 87-му сторінку свого театрального життя. Директор каже, попри довгу розлуку, світову пандемію, ця зустріч довгоочікувана та щира. І це тільки початок. Незважаючи на те, що коронавірус вніс свої корективи як в життя театру, так і в наше повсякденне життя, сподіваємося, що в новому театральному сезоні нас всіх очікує багато цікавого. Зустріч із саксаганцями та можливість поринути у світ театру у такий складний для кожного з нас час – це чудові ліки для душі, певен народний депутат України Микола Бабенко. Я не міг пропустити відкриття сезону в моєму улюбленому театрі. І не дивлячись на коронавірус, не дивлячись на карантин, театр Саксаганського, як завжди, продовжує радувати своїх глядачів чудовими виставами. І за допомогою мистецтва я переконаний в тому, що ми будемо підтримувати наш імунітет і наше здоров'я на найвищому рівні. Отож, яскравим шоу 87-й театральний сезон відкрито, а це означає, що Біла Церква потроху оговтується, бо ж поки є театр, не вицвіте життя.